Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру загальною площею 68 квадратних метрів, яка локалізується у місті Ужгород, житловий комплекс City Lux. City Lux – це житло комфорт плюс класу. Квартира складається з двох кімнат, кухні-студії, балкону, прихожої та санвузла. Загальна площа, як я і казав, 68 квадратних метрів. Як ви бачите, ця кімната у нас open space. Є розпланування, в яких ось тут зараз вам покажу. Як ви бачите, кут від цього кута і прямо по курсу люди роблять стіну, тоді у вас дві окремих кімнати. Якщо враховувати загальну площу прихожої та цієї вітальні, загальна площа понад 30 квадратних метрів. Тобто, якщо ви розмежуєтесь, у вас буде кімната 25 квадратних метрів і 6 квадратних метрів прихожа. Розпочинаємо наш огляд. Зона прихожої, вхідні двері. Праворуч від дверей знаходиться санвузол, він майже 6 квадратних метрів. Розведено всі точки сантехніки, тобто каналізація та водопостачання. Йдемо далі. Перша кімната. Тут у нас 16 квадратних метрів. Як ви бачите, панорамні вікна компанії Salamander. І ось тут у нас є лоджія, де ви зможете собі зробити, наприклад, робочий кабінет або робочу зону. Ось так. Вікна шестикамерні, дві камери енергозберігаючих. В комплекті також йдуть батареї, тобто радіатори, і двоконтурний котел. Тут газове опалення. Ось така перша кімната. З другої кімнати ми з вами починали. Я акцентував увагу на тому, що можна зробити розмежування, а можна залишити open space, як зараз тут запропоновано. Ось друга кімната. Вона понад 25 квадратних метрів і має вихід на балкон. Покажу вам вид з вікна. Ось такі чудові види з вікна. Зараз у нас дождлива погода. Видно гори, але в сонячну погоду їх набагато краще видно. Ці всі рельєфи, перепади і так далі. Ось такий гарний балкон. Майже 5 квадратних метрів. Ось вам види з балкону. І також на балкон виходить у нас вікно з кухні. Тут у вас буде розміщуватись кондиціонер. Це також входить в комплектацію. Йдемо далі, показую вам кухню. Ось, запрошую. Тут у нас кухня. До речі, в комплекті також йде тепла підлога, як ви бачите, вже розведена по всій квартирі. Двоконтурний котел газовий також входить в комплектацію. Як ви бачите, вход-виход, гаряча вода. Ну, тобто на опалення і на гарячу воду все розведено. Також йде в комплекті радіатор на кухні. Два вікна і газовий лічильник. Ось така кухня. Тут більше 10 квадратних метрів, майже 11. Така цікава кухня. Квартира продається за ціною 1150 доларів квадратний метр. Кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть. Можу надіслати попереднє рішення по дизайну. Якщо потрібно реалізувати ваші, наприклад, напрацювання по ремонту, надаємо вам підрядника, який буде з вами працювати і робити ремонт вам в цій квартирі. Ось така чудова квартира. Пишіть, дзвоніть, номер телефону в описі. Бажаю всім гарного дня, Божого благословення та швидкої перемоги.